все подорожчало, але ж в країні війна, витримаємо. Так реагують закарпатці та гості краю на економічну ситуацію. Тяжко, але вижити можна. Головне, щоб не стріляли, щоб дурі у них вийшла з голови, бо вже зовсім подуріли. Їх навіть до дьявола віднести неможливо. Якщо працюєш, то, звісно, виживеш. Благодаря тому, що це наш Закарпатський край і все спокійно. Продукти – це, звісно, перше. Хорошо, що комуналка на старих оборотах, все. Постараємося вижити. Остальне – все. Надіємося, що закінчиться швидше і буде все добре. Ціни виросли, я знаю. Життя, звісно, тяжкіше стало. Продукти – то все подорожчало. Кожен день ціни ростуть, не встигаємо усікати за тими цінами. Пальне я на машині не їжджу, але знаю, що виросло, і за того і всі ціни ростуть, і все. Звичайно, перемогу чекаємо, тільки позитивно, інакше ми не можемо думати. Погано. Це погано. Ну, але ж війна, так що порівняно з тим, що на сході відбувається, то все це можна пережити, і треба пережити. Так що з наступаючим Новим роком. Фахівці, в свою чергу, характеризують стан економіки як складний. Зазнали негативних тенденцій практично усі сфери життєдіяльності Закарпаття. Ми бачимо, що дуже велике навантаження як і в Україні, так і в нашому регіоні, саме на економічні процеси. Дуже великих руйнувань зазнали певна частина промислових підприємств у східній і в центральній частині нашої держави. Тому ці всі процеси, вони негативно впливали на економічні, на економічне зростання у нашій державі. Якщо говорити, як це впливало на регіон, то, звичайно, і дефіцит палива на початку війни, і постійні перебої зараз з електроенергією, вони відчутні саме на ціновій політиці, як і в нашому районі, так і в Україні. Яйця по 7 гривень, а в певний момент і по 10. Здорожчання харчів, товарів першої необхідності, а також палива. Рекордний курс долара і євро – такі основні економічні тенденції 2022 року. Враховуючи, що зростає вартість виготовлення електроенергії, якщо ми говоримо на даний час, що більшість пекарень, наприклад, використовує генератори у моменти відключення електроенергії, то вартість палива, яке використовують для роботи генераторів, то воно включається також у потім виготовлений продукт. Тому, якщо порівняти листопад і грудень цього року, то в Закарпатській області ціни зросли в середньому на 2,5-3%, тобто зростання воно присутнє. Якщо говорити в цілому в році, то, на превеликий жаль, це зростання в середньому відбулося в 20-відсотковому еквіваленті. І це якраз пов'язано з тими речами, про які я говорив. Це різке зростання курсу долара, це і логістичні проблеми, це і вартість палива, яка зросла майже удвічі, це і перебої з електроенергетикою, це і дефіцит певного виду товарів, які раніше вироблялися на наших підприємствах, зараз вони експортуються. Попри ситуацію в економіці, Закарпаття вперше з часів незалежності має профіцит бюджету. Зростання сягає 18%. Це більше пов'язано з тим, що дуже велика кількість громадян наших з інших регіонів, вони приїхали в Закарпаття, привезли як і валюту, так і свої збереження з тих регіонів, де тривають активні бойові дії. Це дало можливість здавати в оренду, як і нашим населеним пунктам у гірській місцевості, це наша рекреація, в якій вони постійно проживали. Це є продаж нерухомості в нашому регіоні, це дало можливість накопичувати додатково місцеві бюджети і отримати прибутки, які не розраховувалися на початку року. Тому, ну, зрозуміло, ми як тиловий регіон, враховуючи, що тут збільшувалося населення, релокувалася певна частина бізнесу з інших регіонів, то наші громади отримали додаткові доходи. Сума досить значна, і це також пов'язано з тими надходженнями, які громади отримують від наших військових. Це те ПДФО, яке наші військові сплачують у місцеві бюджети і потім даємо змогу нашим громадам фінансувати певну потребу 128-ї, 101-ї бригади ТРО.
Обласна влада працює над підтримкою бізнесу, аби зберегти робочі місця, надходження податків у бюджет, а тим самим і підтримати Збройні Сили України. Виклик номер один для нас – це зберегти платників податків місцевих, за рахунок яких наповнюється бюджет. Це порядка 14 000-15 000 суб'єктів юридичних осіб, суб'єктів господарювання і близько 60 тисяч приватних підприємців різної там першої, другої, третьої категорії, які наповнюють місцевий бюджет, а саме, наприклад, Закарпатської області бюджет наповнюється 84% наповнення бюджету – це за рахунок сплати податків від фізичних громадян, доходів фізичних громадян, так званий податок ПДФО. Це кожен громадянин платить від своєї отриманої заробітної плати. Це 84% наповнення бюджету. Це чим більше створена кількість робочих місць, а це ми над цим працювали в час війни, релокувавши сюди підприємства, не дивлячись на те, що йде війна, у нас рост економіки склав і виробничу складову, і рост ВВП склав 18%, більше, ніж в США. Планувати розвиток економіки під час війни важко, кажуть фахівці. Проте варто сподіватися на кращий сценарій. Це, знову ж таки, буде залежати, в першу чергу, від безпекової ситуації. Як ми бачимо, і зараз триває тривога. Наш ворог не дає нам стратегічно десь можливість планувати оці оптимістичні прогнози. Але треба завжди надіятися на краще. І останнє інтерв'ю міністра економіки якраз було про те, що і Кабінет міністрів, і профільні міністерства, і органи державної влади на місцях, вони всі якраз працюють над тим, щоб завжди стабілізувати економічні процеси, десь працювати на упередження і нівелювати ті негативні чинники, які можуть спричинити різкий вал економіки України.